Сокращенное содержание предыдущей серии. Да, предыдущих 48 серий. Прийшли два собутильника до третього. А він чи був вдома, чи не був, чи десь там в підвал пішов, чи спав. А мамаша розкакує, знаєш, вся в ярості, на балкон. Побачив, а освітлював, Роман. І ще один, ну її вистачило того, вона його, видно, люто ненавиділа, і кричить: «Уйди, Роман, он не п'єт! Получку получила, страховку уплатила, 10 пачек Аврори купила! Откуда?»